Pentru câțiva bani în pungă, la străini v-am pus lucră. Eu albic pe dușă, barba, m-am uscat, m-am mâncat iarba. Bună ziua, dorogi glядачи! Bună ziua! Так, саме bună ziua, добрий день! А буна сяра, як вияснилося, це добрий вечір. Я вчора спитав у одного молдаванина, як правильно, він мене виправив. Тому всі дні я з вами вітався, як добрий вечір, а тепер по-справжньому буна зіва, це добрий день. В Румунії так само. Знову, коли я не помиляюся. Продовжую їхати оцими дивовижними дорогами молдавськими. Трохи вже затримався, думав швидше проїду, але ж ви бачите, горби, пагорби, асфальту нема, і тому приходиться отак трястися і дуже повільно просуватися просторами чудової країни Молдови, неймовірно красивими своїми просторами, але не якістю доріг. Естетика молдавська, подивіться, тут цікаві корінці, схожі на роги. Божа матір, квіточки з двох сторін. І звичайно молдавська квітка. Оце справжній молдавський колорит. Не для туристів, а тільки для таких мандрівників, як я. Тобто так люди живуть. Це їх нормальне життя. А тут ще і велосипедик з квітами. Ну, я вже без розп'яття. І розп'яття. Яка краса, яка аутентичність. Надибав тут абрикоски, але вони біля дороги. Машини мало приїжджаються, сільська дорога, але єдине, що нема асфальту, і вони запилені. Як я їм такі абрикоски показую? Щоб не мити, я розламую абрикоску напополам, ось так, викидаю кісточку, а всередину просто вигризаю, ось так. Залишається брудна шкірка. Розламую, кісточку виймаю і вигризаю. Смакота. Собака. Буна зіва.
vezi din nou. Vrea sufletul meu, dar pe cine ar dura? De inima mea, cine m-ar iubi? Poate m-ar răni. Să sufăr nu mai vrea, mai bine plâng și beau. Зараз поясню причину своїх веселощів. І то дійсно варто для того, щоб радіти те, що зараз відбулося в моїх мандрах. Та їду я собі, їду, бачу попереду вже пропускний пункт в Румунію. Думаю, що це вже фінальна пряма Молдови. Попереду скупчення машин і мапа показує, що там перетин кордону. А я під'їхав до кордону, Молдова мене пропустила, і коли я вже переїхав через міст річку Прут на румунську територію, то там прикордонник позвонив на пропускний пункт і сказав мені слідуюче: через пропускний пункт на велосипеді їхати заборонено. Що робити? Грузити на авто. Я повертаюся назад. І прикордонники кажуть: шукай собі машину, щоб грузитися. Уявіть собі, 12 годин дня, температура, мабуть, до 40 градусів, на небі не хмаринки. І скільки б я не просив людей, зупиняв, хто їхав з бусиками, щоб мене забрали, ніхто не погоджувався. Я так простояв години півтори. На оцьому пеклі. Розумію, що справа безрезультатна. Я приймаю рішення їхати до наступного пропускного пункту. По дорозі мене зустрічає поліція, перевіряє документи і кажуть: вас ніде на велосипеді не пропустять. Або сідайте на авто, грузіть свій велосипед, або залишайте велосипед і на авто переїжджайте, вас ніде не пропустять. Гравієчка, щебіночка, біла пилюка летить. Отут мені подарували хліб. Отут суцільна гравійка і гора дуже висока. Доїхав я ось сюди. І отут мене не пропустили. Я вертаюся, ось так вертаюся сюди, і бачу, що ось тут є пропускник. І тут мені кажуть, в цьому Кантемірі, що пропускник відкрився новий тут, а я два рази був тут, ніхто мені про це не сказав. Вертатися вже не став, хоча дорога тут дуже хороша, і я поїхав, мені сказали, до Кахула їхати. І ось так 45 кілометрів. Я їхав до Кахула. І ось тут, нарешті, я перетнув кордон. Дуже швидко. Подав паспорт, поставили печатку. На румунському кордоні спитали, чи є алкоголь і сигарети. Сказав: ноу. І ось я в Румунії. Нарешті. Ціла доба мені знадобилася, щоб перетнути кордон. Ну, проїхав кілька десятків кілометрів ще Молдовією. А тепер... Айт Букурешт, Румунія. Говорить Румунія. Я в Румунії і далі їду на Балкани. Пам'ятаю, як минулого року я об'їдався черешнями в Європі. Тут черешень нема. Зате ви бачите, є алича, яка вже достигає. Трохи є абрикос. Скоро піду сливи. Я думаю, що там далі і інжир я буду знаходити. Третій раз я в Румунії. І третій раз на велосипеді. Першого разу був з хлопцями. Вдруге з донькою. Thank you.
Але ми були в гірській Румунії. А тепер, як ви бачите, я один соло і теж на велосипеді в степовій Румунії. Але практично я бачу, що такі самі пейзажі поки що. І я думаю, такі самі люди, тільки розділені кордоном і річкою Прут. А справжня Румунія зі етносом буде трохи далі. Їдучи повз озеро, почув веселі крики хлопців, які купалися. І ось нарешті через тиждень я потрапив на озеро, де купалися хлопці, і разом з ним прекрасно поплавав і змив всю свою сіль. І ось вони, красунчики, справжні румунські хлопці. Yeah, Romania, good. Good Romania. Yes, good, good. You put this on YouTube? Yes. Oh, give me your channel. Показують мастер-клас, як заходити в воду. Тут це не так просто. Отакі чудові хлопці румуни. Ага. Дивіться, як пірнають. О. До хлопців. До хлопців-молодців. Ой, водичка, люди добрі. Після тижня безводдя. Це просто благодать. Во, тут і корови. Asta este părăția domnului și hai gâr-gâr pe joseaua câtului. S-a făcut dimineață și aveam ince programul și gălgem poșul și anul ca să... Good, good, Romania! Yes! Duble tu! Hai, hai! Hai să stăm, să bem, să bem cât putem. Noi acasă nu plecăm până nu ne facem lemn. Hai să stăm, să bem, să bem cât putem. Noi acasă nu plecăm până nu... Follow по Instagram на стика underline uno uno. Yeah, good, good, let it. Yeah. Ну нарешті я покупався, і хлопці веселі, і водичка прохолодна, і попірнали, і хлопці підписалися на мій канал. Дякую вам, хлопці, за такі веселощі, за хороший настрій. Ще такого міцного потоку води в джерелі я не бачив. Справжній подарунок природи. О. Таку спеку, те, що треба. Собачка злякалася. Така румунська хатинка стара. Бачите, блакитна, красива. А тут розп'яття. І джерельце. Чашечка висить спеціально для подорожніх на мотузочці. Головне не перепити, бо коли багато переп'єш, можна і вмерти. Це вже на 16-ту годину, температура 42 градуси, а в день то, мабуть, було всі 45. Буназіва!
показував Румунію, а тепер подивіться, в далині це Молдова. Дуже широка долина річки Прут, в якій вирощують сільськогосподарські культури. В кожній країні, як частину культури, місця поховання людей я стараюсь показувати. Ви бачите, все в світлих кольорах. Отак ховають румуни. Так виглядають їхні місця останнього спочинку. Світлі кольори, світлі тона. Які гарні листочки зубчасті, відтінки які салатові. Яка рослинка красива, скоро зацвіте. Я велосипед, поки я рослинку знімав і не витримав, впав та ще й в канаву. І як оце все тепер піднімати, не знаю. Ще й ось такі колючки тут, така акація з колючками. Дай Боже мені здоров'я. Треба вже місце шукати для ночівлі. Іди сюди, собака, хороша, іди. Іди, собачка, іди. Найду тобі хлібця, іди. То повзе. Ось ці очі гарники. Іди сюди. Іди сюди. Іди сюди, ти собака. Собака. Подивіться, ну яка ж вона хороша. Добра, нещасна, брудна. Зараз я румунській собаці зроблю українську вечерю. Хлібчик молдовський і шматочок українського сала. На! Іди сюди. На, їж, бери. Моя хороша собачка. Собачка голодна. Бери, хлібчик, їж. Дякую за перегляд!